Компенсації від держави за програмою «Є відновлення» почали отримувати жителі Чорткова, чиє житло пошкодило внаслідок ракетного обстрілу в червні 2022 року. Один із них – голова ОСББ «П'ятачок» Володимир Капкан. Чоловікові відшкодували понад 95 тисяч гривень. На даний момент в моїй квартирі я багато зробив за власні кошти. Після того, як стартувала програма «Є відновлення», подав заявку і отримав кошти на відновлення, на будівельні матеріали, на відновлення цієї кімнати. В управлінні комунального господарства Чорткова отримали 20 заяв на відшкодування пошкодженого майна. Їх подавали з травня минулого року, розповіла начальниця управління Ірина Мацевко. За її словами, компенсацію отримали не всі. Із поданих заяв надано компенсацію 15 таким заявникам. Сума загальна складає понад 1,5 мільйона. П'ятьом ми відмовили, оскільки на дату обстеження їхнього майна було відновлено всі пошкодження, які були здійснені внаслідок ракетного обстрілу. Проте із січня місяця в додатку «Дія» має діяти такий функціонал, де особа може подати заявку за виконаний ремонт. Нагадаю, внаслідок вибуху в Чорткові 11 червня 2022 року були пошкоджені 438 квартир, з них 9 – непридатні для проживання. Загалом вибух пошкодив 34 багатоквартирні будинки та 9 приватних. Про це тоді повідомив голова Чортківської міськради Володимир Шматько. Від початку повномасштабної війни жителі області подали 33 заяви про пошкоджене майно. Про це повідомили на офіційній фейсбук-сторінці обласної військової адміністрації. У повідомленні йдеться, що компенсації отримали на відновлення 19 пошкоджених об'єктів на суму понад 2 мільйони гривень.